Плакав, сміявся, злився і ставав на коліна, благаючи його відпустити. Це все про одного п'яного водія. Камеру убери. В смысле убери? Я прошу, пожалуйста, убери камеру. У Києві чоловіка на ДЕУ мусили зупиняти цілих два екіпажі поліції. Близько ночі патрульні помітили білу ДЕУ, яка не надто впевнено трималась дороги. На проспекті Перемоги водій, рухаючись лівій смузі, черканув відбійник, тож патрульні подали йому сигнал зупинитись. Реакція ж була абсолютно протилежна. Водій втиснув педаль газу і почав тікати від поліції. Ті ж у свою чергу повідомили про порушника ще один екіпаж, і водія вдалося спинити, щоправда, вже близько Житомирського шосе. Далі ситуація очікувана. Водій, за словами патрульних, має явні ознаки сп'яніння. Але знайти спільну мову з кермувальником, попросити його пройти тест на драгері – це було завдання з зірочкою. Чоловік падав на коліна і прикривався службою в АТО. Перед тобою стоїть АТОшник на коленях. Ти там був? Не треба мені нічого. Встаньте з коліна. Я не встану, поки от. Далі в хід пішла справжня тяжка артилерія – хвороба дитини. І прошу, у мене дочь онка больна. Я вас дуже просто прошу, я тільки узнав. Я їду домой к ней. Перед этим я випив. Залишивши всі моральні суперечки, патрульні навіть не повинні розбиратись, правда ці слова чи вигадка. У них є факт, що чоловік – потенційна загроза на дорозі. Він п'яний за кермом, і тест на драгері це підтверджує. Показав 1,68 проміле. Допустима норма перевищена у більше як 5 разів. Та навіть після виписаного і підписаного протоколу чоловікові здавалося, що він може просто їхати далі на своїй машині. Але розв'язок у цієї історії могло бути тільки дві, пояснили патрульні. Або машину забирає евакуатор, або водій собі викликає драйвера. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.